В селі Косівська Поляна Рахівського району цими вихідними відбулось урочисте відкриття амбулаторії. Об'єкт профінансований державою, вартість 6 мільйонів гривень, кошти виділені з медичної субвенції на розвиток сільської медицини. Ця подія дуже важлива для нас, відкриття нової амбулаторії. Ми мріяли дуже давно, і ось нарешті ми отримали таку гарну будівлю із таким хорошим оснащенням. Ми маємо можливість надати допомогу, первинну медико-санітарну допомогу всьому населенню села. Маємо можливість робити їм електрокардіографічне обстеження, робити глюкометрію, робити заміри холестерину. Звичайно, ці умови, які ми отримали зараз у цій будівлі, належним чином будуть відбиватися на самому бажанні пацієнтів звертатися за допомогою. Розпочали будівництво у квітні минулого року. Об'єкт профінансований державою. Новий об'єкт дуже віддалений від центру, сама територія в районі. Тому з нетерпінням вже чекала громада на такий об'єкт, тому що раніше умови, в яких вони перебували, взагалі амбулаторія, в яких перебували, були несприйнятними. Зараз тут сучасні умови, кваліфіковані спеціалісти та великий перелік послуг, якими можуть скористатись пацієнти. Обслуговує населення 3137 осіб. Працює один сімейний лікар, розрахована амбулаторія на двох сімейних лікарів, але в зв'язку з тим, що один лікар знаходиться в декретній відпустці, працює тільки один сімейний лікар, надає послуги населенню. Укладено декларацію даного лікаря більше 2000, але обслуговується все населення у зв'язку з тим, що другий лікар знаходиться в декретній відпустці, ніхто не лишається без уваги. Тож тепер у новій амбулаторії є все необхідне для нормальної та ефективної роботи медиків на селі.